У Смілі з 28 вересня по 1 жовтня проходив другий етап фіналу Кубку України судномодельного спорту серед моделей секції ФСР. Змагання проходили на центральній набережні нашого міста. Ідейним організатором змагань саме в Смілі виступив керівник клубу судомоделювання і авіамоделювання «Швидкість» Смілянського будинку дитячої та юнацької творчості Віктор Омельченко. Коли я більше 20 років прожив за кордоном, виступав за збірну Іспанії, теж на чемпіонаті міра. І все пару раз. І все. Коли приїхав сюди, вийшов, але тут вийшов, я тут вийшов, зимою ще було. Тут була зима, все так було так скучненько, як кажуть. І вийшов на льот, походив. І все таке, знаєте, отака крилата фраза є, що буде тут Сміла, як кажуть, центром міжгалактичних судомодельних змагань. Серйозно, вам кажуть, і цей. Потім весною прийшов час, весною, коли все тут зацвіло, Віктор Степанович, а все це. Я виставив групу, все, і так організація пішла, почав підтягувати людей, стягувати. І все так пішло, всім подобається, всі діти розвиваються, всі приїжджають тут. Місце дуже таке геніальне, дякуючи цим людям, які це все організували і придумали. Ну і так, і діти розвиваються, стараємося. Ми ж вже 2 роки були чемпіонами з України, тут же по судомодельному спорту. Ходять дітки, ви знаєте, технічні діти нам треба, дуже треба. Не тільки нам, нашій країні треба. Нас поважають, і якби ви бачили, і в Європі поважають нас. І були ми в різних країнах, стільки де я їздив теж. Вони знають Україну як технічно грамотних людей, українців. Я, що від мене требується, я все стараюся їм передати. У мене девіз такий, щоб вони були, я своєму сину теж казав, щоб вони були краще, чим тренер. На урочистому відкритті спортсменів привітала заступниця міського голови Сміли Тетяна Карло. Шановні спортсмени, дорогі присутні! Я горда з того, що сьогодні на Смілянщині, на нашій рідній землі проходять змагання такого високого рівня. Судномоделювання – це розвиток, це мислення, це впертість, це боротьба. І взагалі це сьогодні звучить круто. Від міського голови цієї команди я всім бажаю перемоги. І хай переможе найсильніший. Але я хочу сказати, що ви вже всі перемогли, тому що ви знайшли час, можливості, силу духу для того, щоб сьогодні прийти, приїхати і взяти участь у таких змаганнях. Я дякую федерації, дякую всім причетним, що організували ось ці змагання. Вони потрібні. І дякуючи нашим Збройним силам, що є можливість у наших тилових областях і особливо у нас проводити їх. Тому успіхів, натхнення і перемоги. Головним суддею змагань виступила суддя міжнародної категорії Тетяна Шаталюк, яка представила суддівську команду. Я б хотіла подякувати усій смілянській громаді за гостинність. Це вже не вперше ми зустрічаємось тут. Чудове місце. Чудова компанія, чудові спортсмени, чудові люди. Усім бажаю гарних стартів, перемоги, щоб усі ті досягнення виправдали всі ті спроби, намагання, які ви вклали для підготовки до цього чемпіонату. На фінальний старт прибули спортсмени з Одеської, Дніпропетровської, Кіровоградської, Харківської, Вінницької, Черкаської областей та міста Києва. Судомоделюванням займаюся вже десь 10 років. До цього займався ще з дитинства авіамоделюванням. І продовжую займатися авіамоделюванням, і моя робота з цим пов'язана, і паралельно із судомоделюванням. А як у вас сім'я реагує на ваше хобі? Чи це вже не хобі, а професія? А розумієте, що сім'я моя склалася так і звикла, коли сім'я створювали, що я вже займався технічним відом спорту, це авіамоделювання, там мотоциклети, то це життя склалось і нормально. Син займається теж, коли є час. Даний вид спорту не олімпійський, проте спортивному запалу і любові до своєї справи може позастрити будь-який олімпієць. Ось, до прикладу, сімейний підряд родини Кавунів. Змалечку займаються судомоделюванням, вже вибороли чемпіонські титули і є кандидатами в майстри спорту. Це все, звісно, з подачі дідуся Віктора, який, до речі, на цих змаганнях входив до суддівського складу. Сім'я Кавун родом з Харкова, але вже майже 2 роки з початку повномасштабного вторгнення проживають в нашому місті і займаються в клубі судномоделювання «Швидкість» на базі Смілянського БДЮТ. Нині, як і решта смілян, учасників виступають у складі збірної Черкаської області. Спочатку я бачив, як мій брат їздить, хотів теж завжди до машини залазив, але дідусь каже, ні, тобі ще рано. Потім він мені взяв, я пустив
Ось даже жовта. Це перша медаль, яку я пустив. Потім я пустив, мені сподобалося та почав їздити на змагання. Спочатку я прямо перший раз пустив медаль, то були у нас в Харкові там така зустріч. Я так пустив, ну блін, ну круто. Буду далі таким займатися. А от так, то потім по накатаної пішло і поїхало. Ну це все завдяки дідусю, да, правильно? Да. З його подачі. Подібні змагання в нашому місті відбуваються не вперше. Як кажуть самі спортсмени, смілянські водойми ніби створені для розвитку цього виду спорту. В Смілі чудове місце для проведення змагань. Чудове водоймище, чудове розташування в центрі України це знаходиться. Дуже зручно для всіх спортсменів. Ми проводили в Харкові неодноразово, але це ну, майже через всю Україну треба людям їхати. В Києві багато разів проводилося, але там зараз не можна проводити, бо дуже захаращені озера тим, що летіло від кацапи. А тут все чудово. Взаєморозуміння є з міською владою, є можливість нам тут де займатися, керівництво ваше, освітяни, БДЮТ, яке нас прийняло з перших днів. Так що все чудово. Дуже комфортні умови, дуже гарні люди, це вже ж не перші змагання тут і взагалі тут дуже гарно. То отримуєш і таке естетичну насолоду і відпочиваєш, тому що зараз праця важка, дуже і нервова, і приїжджаєш, можна якось відволіктися, потім знову до праці, до боїв. Змагання відбулися за значної підтримки від Черкаської обласної організації ТСО України. Впродовж декількох спекотних осінніх днів спортсмени виборювали перемоги у 10 класах моделей. У підсумку найкращою стала команда з Черкаської області, набравши 990,7 балів. На другому місці – представники Кіровоградської області. Третє переможне місце виборола команда спортсменів зі столиці.